На цьому тижні на термометрах Чернігівці помітять зниження температури. Причиною тому є вітер змінних напрямків, якому передує антициклон із Західної Європи. Так, за даними обласного центру з гідрометрології, з 10 листопада і до кінця тижня нічна температура коливатиметься від мінус 3 до 2 градусів вище нуля, а в день від 3 до 8 тепла. Протягом усього тижня в нічні та ранкові часи місцями будуть спостерігатися тумани, але очікувати на дощі не слід.